Зараз слово надаю людині, яка свого часу стала моїм першим роботодавцем. Я був тоді на третьому курсі, я це завжди буду повторювати, по життю так сталося. Це колишній наш викладач в університеті, ну, мій викладач. Ярослав Васильович Кірпушко, голова Бакалейського центру реконструкції і розвитку, голова спостережної ради кредитної спілки, в якій я починав, наші люди, в якій я починав свою роботу, отримував перший досвід. І мені дуже приємно, що теж людина не відмовилася, а погодилася стати довірною особою, хоча часу фактично такі речі ну, майже немає. Прошу. Доброго дня. Для мене таке рішення Петра є принципово важливим, і моя підтримка його теж є принципово важлива. Перше, дійсно, я його знаю більше 12 років. І знаєте, як у тій касті про вогонь, воду, а потім мідні труби та ще золоте теля, він не тільки вогонь і воду пройшов гідно, що, до речі, легше. Пройшов дві революції, особливо революції 2004 року, з прапором у руках, за ним йшли тисячі студентів тоді в Чернівцях. Оце були і вогонь, і вода. Але набагато більша гідність у людини є тоді, коли витримує випробування славою і грішми. Це він теж пройшов і витримав. І славу тоді студентського і навіть громадського лідера в місті Чернівцях і в Чернівецькій області, і не тільки, до речі, але і в Києві теж він був відомий як учасник подій 2004 року. А крім того, він практично все своє свідоме життя працює у фінансовій сфері. Він дійсно прийшов на третьому курсі університету в кредитну спілку «Наші люди». І він витримав і це випробування грішми. Він не став жлобом, не став шахраєм, він просто працював як талановитий, кваліфікований фінансист. Не будемо боятися цього слова. І у зв'язку з цим я скажу таку річ. Для того, щоб щось змінилося, то треба змінити дві речі. Треба змінити людей і засоби, якими вони діють. Тобто, якщо далі керуватися тільки одними безкінечно філософськими граблями, лупити всіх і вся, і свою голову в тому числі, одним і там, тим самим прийомом, то насправді нічого нового не відбудеться. І тому для мене принципово важливо, щоб кандидат і міський голова був не партійним,